Усім привіт, з вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні ми будемо розбиратися, чому гра від росіянців Atomic Heart – це політична пропаганда. Також ми розглянемо популярні тези від росіянців і малоросів про те, що Atomic Heart – це такий самий Wolfenstein. І що в серію ігор Метро теж не варто грати. А також я вам розповім, чому усім країнам колишнього совка не варто грати в цю гру. Але перед цим попрошу від вас вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть в колокол, бо... Хто як не ти спалить мости, хто... Дещо схоже вже робив Павло з каналу Ukrainian Geek. І бачив ще одне відео в TikTok від однієї дівчини. І поки йде повномасштабна війна росіянців з Україною, свідомі українці закликають не грати, навіть через торренти, і не купувати цю гру. Але в коментарях завжди з'являються росіянці, колаборанти, ватніки і малороси, які захищають цю гру. Що ж, давайте розбиратися, в чому праві одні, а в чому не праві інші. Найголовніший аргумент у захисників гри – це те, що вони постійно порівнюють Atomic Heart з Wolfenstein. Типу, якщо ви забороняєте Atomic Heart через пропаганду СССР, тоді забороняєте Wolfenstein через пропаганду фашизму. Або забороняєте обидві гри через насилля в цих іграх. А тепер розвіюємо ці два аргументи. Спершу і справді можна подумати, що Wolfenstein пропагує фашизм чи нацизм. Бо там ж фашистська Німеччина перемогла в Другій світовій і захопила більшу частину людства. Але в цій грі гравець бореться з фашизмом. І ключова відмінність в тому, що гравець грає за американського військового, польсько-єврейського походження. А тепер що відбувається в Atomic Heart? СССР не розвалився. Високі технології, які були описані в фантастичних книжках про гіпертехнологічний СССР, збулися. Роботи-помічники, літаючі дрони і, до речі, біолабораторії. Тобто пропаганда СССР. І граємо ми за агента КГБ, який хоче розібратися в тому, що трапилося і чому усе пішло шкереберть. Відчуваєте різницю? Тобто в одній грі ми знищуємо фашизм, розробники нам показують альтернативну історію, але це має посил, який звучить як фашизм все одно програв. А в іншій грі нам показують, що КГБ – це хороші агенти, які розрулять внутрішній конфлікт в високорозвиненому СССР. Так, ви справедливо запитаєте, а чому Atomic Heart – це не антиутопія? Типу, нам ж показують крутий совок, який все одно провалився. Але проблема в тому, що таким чином нам намагаються нав'язати думку, що КГБ – це браві агенти-супергерої. Хоча я впевнений, що ви не знайдете жодну новину чи історію про хорошого КГБіста. Ну а якщо ваших рідних не відсилали на Калиму чи ще кудись в дальні края в тюрми, ті самі КГБісти, і якщо ці ж КГБісти не вбивали ваших рідних, або не знищували історію вашої сім'ї і історію України в цілому, то зайдіть в Google і пошукайте, будь ласка, бо мені чесно соромно за те, що деякі українці зовсім забули, що з нами робив СССР і кляті КГБісти. Ви скажете, що це все фейк, типу в Atomic Heart ми будемо грати просто за агента, а не за КГБіста. З одного боку, можливо і так. А з іншого боку, ми бачимо, як розробники із Moonfish перевзулися. Але забули про це сказати деяким виданням. Бо на сайті розробників, в Вікіпедії, в Steam вони пишуть про звичайного агента. А на інших сайтах журналісти, які або грали в гру, або ж їм дали текст, бо виглядає він майже як копіпаст, чітко говориться про агента саме КГБ. І про це говорить далеко не один якийсь там невідомий ігровий сайт. Ну а це в свою чергу говорить про те, що Moonfish перевзулися.
особливо після повномасштабного вторгнення росіянців в Україну. І вони намагаються усіма силами впарити усім країнам, не тільки країнам колишнього СССР, що в грі не буде пропаганди. Але навіть так, після того як розробники змінили історію головного героя, сам факт того, що гру зробили росіянці, які весь час живуть під натиском їхньої пропаганди, про хороший Совєтський Союз, про морозиво за 5 копійок і таке інше, вони б в принципі не зробили гру інакшою, бо в них вже вклалися великі дядьки з великими грошима. Тобто вони не можуть зробити гру, в якій би, наприклад, американський агент, чи то агент Мі-6 приїхав би в розвинений СССР і де б він знищував той самий СССР. Де б нам показали усі гидкі справи СССР. Наприклад, депортація кримських татар на север. Або ж, наприклад, голодомор в Україні. Ні, натомість розробники хочуть показати, що СССР міг би розвинутися дуже сильно, але без належного нагляду може бути внутрішній колапс. І звичайно ж, на порятунок приходить хороший росіянець, той самий, який врятує людство. Але дивлячись на війну в Україні, свідомі українці розуміють, що так не може бути, як в грі, від росіянців. До речі, в розробці Wolfenstein німці не приймали участі. Тому там немає хорошого агента СС, який би боровся з фашизмом, на відміну від росіянської гри. А тепер щодо серії ігор Метро, і що через те, що гру робили по книжці росіянського автора, гру треба теж заборонити. Там ж теж пропаганда росіянського міра. З одного боку, ми граємо на територіях росіянців. І це могло б служити пропагандою. Але з іншого боку, в грі показують владу як людожерів. Також є відсилка на РПЦ, ну і що вже казати про ачівку з декомунізацією. Не говорячи вже про те, як радянські військові розстрілюють мирних жителів. Це теж пропаганда хорошого росіянського міра. Взагалі, якщо вам цікава тема з іграми Метро, просто в пошук на Ютубі напишіть «пропаганда в іграх Метро». І росіянці усе самі вам розкажуть, за що вони не люблять цю серію ігор. А тепер до найголовнішого, чому не варто грати в Atomic Heart. Як я вже казав, це пропаганда мрій про розвинений СССР і про хорошого КГБшника. Так, саме через фільми, книжки, ігри, де показують того, чого не було, совком і не буде, саме через такі наративи ми маємо ватників, колаборантів в Донецькій, Луганській і Харківській областях, які навіть через 30 років після розвалу СССР пускають слізки по СССР і просять, щоб Путлер їх врятував. Саме так і працює пропаганда. Можливо, ви цього зараз не розумієте і вам здається, що це якась маячня. А ви зайдіть в чат-рулетку, в TikTok, куди зараз багато заходить тих самих ватників, сепарів, колаборантів з цих регіонів, і які кажуть, як класно було в СССР, і які живуть мріями про повернення СССР. І це не одна-дві людини, таких людей дуже багато. Ви думаєте, це через те, що вони дивилися росіянське ТВ? Далеко не тільки через ТВ. Люди читали росіянські книжки, грали в росіянські ігри, більшість в яких мова про великий народ, котрий переміг фашизм, і як завжди мова про СССР, забуваючи про союзників. Що це як не пропаганда хорошого СССР? Отож не варто грати в росіянські ігри, і тим паче купляти, і навіть завантажувати через торренти. Бо сьогодні ви кажете, що це просто гра, і просто качаєте гру з торрента, або граєте на Xbox через Game Pass, а завтра ви вже кажете, як класно було в СССР, хоча ви там не жили. І яким би класно він міг би бути. Запам'ятайте, СССР не був класним. Це був режим, де люди вмирали від голоду, де психічно хворі вожді знущалися над різними народами і катували їх, або депортовували цілі народи в інші, непридатні для нормального життя, холодні концтабори на севері Росії. Ніколи СССР не був і не буде хорошим. Спитайте в своїх бабусів і дідусів, які пережили ті часи. Ну а поки я знімав це відео, з'явилась новина про те, що ПК-версія гри Atomic Heart буде продаватися виключно
в VK Play для рососіянців і ще для деяких країн колишнього совка. Тобто із Steam гру видаляють для рососіянців, ну і ще для деяких країн. Гру розробляли років так 10. Люди скидалися грошима, різні корпорації вкидали грошей в цю компанію, тобто грошей там просто тьма. А потім гру зливають в VK Play, про який, мабуть, ніхто до цього моменту і не знав. Мені завжди здавалося, що ця гра як мильний пузир, який ось-ось і лопне. Нащо я роблю це відео? Розробники самі собі відпиляли гілку, на якій сиділи. Просто подивіться відео в Ютубі, які роблять фанати гри з Рососії. А на цьому все. Якщо відео було вам цікавим, чекаю від вас вподобайку, підписуйтесь на канал і тисніть в колокол. Також ви можете підтримати нас на Патреоні через сервіс BuyMeACoffee або через сайт Donatello. Це, до речі, наш український сервіс донатів. Або ви можете оформити платну підписку на канал. Це всього лиш 10 гривень. Ось, до речі, список спонсорів каналу. Щиро вам дякую, друзі. З вами був Роман. Мирного вам неба над головою. Слава Україні!